Слава Україні! В коментарях почали з'являтися питання, чи буде щось на нашому каналі пов'язане з FIFA 22. Це відео автоматично вам відповідає на це питання. У першій частині циклу про українських легіонерів у FIFA 22 ми розкажемо вам про першу сімку наших співвітчизників, які у грі представляють Україну та мають найменші рейтинги. Тож про існування когось з них ви могли навіть і не чути. Підтримуйте українську армію за посиланням в описі, заряджайте відео лайком та не забувайте підписуватися на канал та розповідати про нас друзям. І відкриває наш список українських легіонерів у FIFA 22 Микола Мусолітін. У грі він представляє Легію з Гданську та має рейтинг 58. Миколі вже 23 роки, він є представником відомої футбольної династії. Його батько Володимир виступав за збірну України та низку клубів вищої ліги. В Миколи ж за плечима кілька сезонів за Чорноморець, після чого він відправився за кордон. Один сезон він провів у складі латвійської Валмієри, після чого опинився у Лехії. За два роки там він награв усього 7 поєдинків. А на початку цього року стало відомо, що футболіст та клуб розірвали контракт за згодою сторін. Сергій Крикун – ще один представник України у чемпіонаті Польщі. У FIFA 22 він має рейтинг 64 та представляє клуб «Гурнік Ленчна». Для своєї команди 25-річний Крикун став легендою завдяки тому, що саме його гол вивів скромний клуб до польської еліти. В цьому сезоні він відіграв вже 25 матчів в чемпіонаті. І його команда відчайдушно змагається за збереження прописки в еліті. Представляє Україну у FIFA 22 і форвард Нюрнберга Ерік Шуранов. Він має рейтинг 64. Шуранов народився у Німеччині та має подвійне футбольне громадянство. Його загравали за юнацькі збірні України, але потім його перехопила німецька молодіжка, за яку Ерік провів 5 матчів та забив 2 голи. З 9 років він знаходиться у системі Нюрнберга і пройшов весь шлях від академії до гравця першої команди. Трансфермаркт оцінює Шуранова у 3,5 мільйони євро. В цьому сезоні другої Бундесліги на рахунку 20-річного Шуранова 21 матч, 5 голів та 2 голіві передачі. Рухаємося далі, і в нас тут ще один володар рейтингу 64 – Нікіта Контіні-Барановський. У FIFA 22 він представляє Кротоне, але в реальності вже встиг змінити клуб. Голкіпер належить Наполі, і неаполітанці відправили його за ігровою практикою до Віченці. Нікіті 25 років, він народився в Черкасах в родині заробітчанки з України та італійця, хоча його біологічним батьком був інший чоловік з України. Ось така Санта-Барбара. Коли хлопцю було 3 роки, його родина переїхала до Італії. З 5 років він займався у клубі Атлетіку Джуліано, де його й помітили скаути Наполі та запросили до команди. За неаполітанців в серії А він таки не дебютував, а от у серії Б він вже добряче пограв. В цьому сезоні за Кротоне та Віченцу він награв 15 матчів, 4 з яких провів на нуль. Наступний наш герой – ще один голкіпер. Можливо, ви навіть встигли про нього забути. Максим Коваль у FIFA 22 представляє Альфа-Тех з Саудівської Аравії. Ковалю вже 29 років і останні 4 сезони він виступає в Азії. Екс-воротар Динамо та збірної України скоро вже стане легендою свого нинішнього клубу. Він награв за Альфа-Тех більше 100 поєдинків. Команда є міцним середнячком Аравійської ліги. А Коваль в цьому сезоні зіграв 22 матчі, 8 з яких він провів на нуль. Далі в нас йдуть срібні карточки, і першим володарем срібла серед українських легіонерів є Данило Сікан. Форвард відправився в оренду до Ганзи з другої Бундесліги. І на момент виходу ролику відіграв вже 6 матчів. В активі 20-річного українця гол у ворота Дармштату та асист у зустрічі з Шальке. У грі він має рейтинг 65. І замикає нашу сьогоднішню сімку українців з FIFA 22 Роман Зозуля. У FIFA 22 наш форвард представляє Фуенлабраду з іспанської Сегунди. Це вже четвертий сезон Зозулі у другому за силою іспанському дивізіоні. До цього він представляв Альбасете. Роману 32 роки, у FIFA його рейтинг становить 65, а в реальності він традиційно не відзначається високою результативністю. В цьогорічному розіграші Сегунди українець вийшов на поле 27 разів. Та на його рахунку 2 голи та 2 голіві передачі. Тисни на лайк, якщо тобі зайшов ролик і ти чекатимеш на продовження. Дякуємо всім за перегляд, мирного неба вам над головою і все буде Україна!